А 6 місяця від Бога був посланий ангел Гавриїл у Галілейське місто, що йому на ім'я Назарет, до діви, що заручена з мужем була, на ім'я йому Йосип із дому Давидового, а ім'я діви – Марія. І війшовши до неї, промовив: «Радій, благодатна, Господь із тобою! Ти благословенна між жонами!» Вона ж затривожилась словом та й стала роздумувати, що б то значило слово оце, а ангел промовив до неї: «Не бійся, Марія, бо у Бога благодать ти знайшла, і ось ти в утробі зачнеш, і сина породиш, і даси йому ім'я Ісус. Він же буде великий і сином Всевишнього званий, і Господь Бог дасть йому престола його батька Давида, і повік царюватиме він у домі Якова, і царюванню його не буде кінця». А Марія озвалась до ангела: «Як же станеться це, коли мужа не знаю?» І ангел промовив до неї: «Всевишнього сила обгорне тебе, через те то і святе, що народиться, буде син